Олегу Сенцову завтра виповниться 43 роки, і вже понад 4 його тримають за російськими ґратами. Суд країни-окупанта за надуманим обвинуваченням присудив кримському режисерові 20 років колонії. Останнім часом почастішали розмови про можливий обмін політв'язня на заарештованого за підозрою в державній зраді Кирила Вишинського. Про це публічно навіть обмовився очільник Кремля Владимир Путін. Наскільки це ймовірно, дізнавався наш Володимир Задирака. Олег Сенцов, український кінорежисер та супротивник окупації Криму, вже 4 роки відбуває покарання за надуманим звинуваченням у тероризмі. Окупанти зажадали, аби Сенцов перебував за ґратами 20 років. За весь час неволі будь-які спроби політиків, активістів, громадських діячів обміняти його на когось чи зменшити термін ув'язнення успіхом не увінчалися. Російський президент всі ці роки і слухати не хотів про помилування. Щоправда, останнім часом надія таки з'явилась. Вопросы подобного рода должны решать в комплексе. Прежде чем решать эти вопросы, нужно подумать, как будет решена судьба тех людей, которые для нас не безразличны, в том числе граждан РФ. Владимир Путін припускає обмін Сенцова на редактора РІА Новості Кирила Вишинського, якому Україна закидає державну зраду. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, який не щуток знає, що таке російська тюрма, каже, теоретично Путін міг би відпустити Сенцова, але ціна може бути такою, що Сенцов сам не буде радий такій свободі. Путин – это очень циничный, глубоко психически больной человек, ничего не будет делать ради какого-то вот такого гуманного акта, имиджа, вот чтобы выторговать что-нибудь унизительное для нас всех, он на это очень даже способен. Звільнити Сенцова в обмін на Вишинського – такі пропозиції неодноразово обговорювали російські та українські омбудсмени. Україна готова розглянути пропозиції. В Москві ж кажуть, що Сенцов нібито має подвійне громадянство і це заважає обміну. А речник Путіна Дмитро Пєсков взагалі каже, Сенцов засуджений за серйозним звинуваченням і для обміну на Вишинського не годиться. Очевидно, потрібно шукати інші варіанти. Втім, адвокат Микола Полозов сумнівається, що зараз Україна зможе запропонувати Кремлю щось настільки ж цінне, як свобода Олега Сенцова. Звільнити і Сенцова, і інших 120 українських в'язнів Кремля можна тільки завдяки тиску країн Заходу. Их же хватает не просто так. Их хватает в том числе и для того, чтобы впоследствии за их обмен выторговывать какие-то преференции, будь то политические преференции, прежде всего со стороны Запада, потому что Путин в этом смысле торгуется именно с Западом, а не с Украиной. Шанси на звільнення полонених з'явилися після останньої телефонної розмови двох президентів Володимирів. Обидві сторони заявляють, це питання було ключовим. Чи піде Путін на обмін Сенцов-Вишинський, поки не зрозуміло. На понеділок заплановане чергове засідання щодо загратованого Кирила Вишинського. А поки Олег Сенцов чекає. У переддень дня народження у Лебетнангі його відвідав адвокат Дмитро Дінзе. Каже, Олег передає усім вітання, на здоров'я не скаржиться та працює над новими оповіданнями. Володимир Задирака, Заман, АТР.